Мешканці усієї країни повинні мати рівний доступ до фітнес-клубів, впевнені в мережі «Спортлайф». І якщо в столиці ситуація стабільна, то чим далі звідси, тим менше закладів нового формату – все під одним дахом. Тож статистику треба змінювати. Групі компанії «Спортлайф» ще в 2011 році была принята стратегия регионального развития. Да, значит, в качестве первых приоритетов у нас стояли города-миллионники в Украине, да, и следующий уровень – это города 300 тысяч плюс. На прес-конференції оголосили, що незабаром підхід до спорту змінюватимуть у 300-тисячному Кременчуці. То, що реалізовується в цьому клубі, звісно, у нас в місті таке відсутствує. Да, є невеликі клуби, яким вже, або басейни, яким вже порядка 30 років, 20 років, там вся інфраструктура, допустим, інженерне забезпечення їх совершенно не відражає критерії нинішнього часу. Партнери впевнені, українці і в столиці, і в регіонах гідні того, аби отримувати світовий рівень фітнесу.